Щиро вітаю вас, друзі. Безумовно, головною подією вчорашнього дня став вечірній бій Олександра Хижняка за золото, золото Олімпійських ігор. І ви вже цю інформацію, мабуть, знаєте. Золото Олександр здобув у надважкому бою суперникам із Казахстану. Знову переповнені трибуни, бій, фінальні бої тут на Олімпіаді проводилися на центральному корті Ролан Гаррос, корті Філіпа Шатріє. Там прибрали покриття тенісне і поставили туди корти. І знову ці 30-тисячна арена була забита. І саме ось на очах 30 тисяч і за нашої підтримки Олександр Хижняк у надважкому бою. Я казав, що якщо на минулій Олімпіаді в Токіо Олександр був беззаперечним фаворитом і програв лише завдяки нещасному випадку, є таке поняття в боксі «лакі панч», коли суперник викидує удари, влучає, тоді бразилець програвав за усіма статтями і влучив по Олександру. Олександр залишився з бронзовою, срібною нагородою. То ось цього разу Хижняку було важко в кожному бою, і в тому числі і в фіналі перший раунд. Він пішов вперед, виграв 3-2, потім суперник на контратаках переконав суддів кращий 3-2. І ось третій раунд, хвилювання дивовижне, просто неймовірні емоції. І коли пролунало те, що Хижняк олімпійський чемпіон, ну, це було просто прекрасно. Знаєте ще чому? Тому що я предрікав 3 золоті медалі українцям на цих Олімпійських іграх. І ось мій прогноз справдився. Але це ще, мені здається, не на цьому все не закінчено. Є в нас ще шанси навіть на золоті нагороди. Хижняк поспілкувався з журналістами, подякував усім за підтримку. Сказав, що тактично розумів, як проводити цей бій, і був впевнений. Це було його головною метою на це. Він про інше нічого не думав і поки що про подальші плани не говорить. Так що ось така ситуація з Олександром Хижняком. Вітаю вас, вітаю нас, вітаю всю Україну. Третє золото, ми піднімаємося, ми вже 17-й в медальному заліку. Якщо говорити про медальну боротьбу, то ми мали ще дві претензії на боротьбу за золото. Використав її Парвас Насібов, який в своїй ваговій категорії у греко-римській боротьбі також в дуже важкому протистоянні. Ну, Парвас взагалі нас усіх примушує хвилюватися і продемонструє свої вольові якості. Так ось він впів в фіналі суперника з Узбекистану, боровся до кінця, 3-0 поступався, потім зрівняв рахунок. І є в боротьбі таке правило, що якщо більше суперники не проводять, то перемога присуждається тому, хто провів останню результативну дію. Саме це зробив Парвас Насібов, і сьогодні ввечері він буде боротися за золоту нагороду. Я нагадую вам, що Парвас є володарем срібла Токіо. І тепер намагатиметься зробити рішучий крок вперед, принести Україні четверте золото. На жаль, Жан Біленюк у протиборстві з іранцем. До цього Жан вигравав дуже впевнено всі свої сутички. І цю розпочав впевнено. Взяв 3 бали і здавалося все, але арбітр вирішив так, що Жан недостатньо активний, поставив його у партер, і іранець таки зумів. Жан визнав, що він помилився, що він дав зробити цей накат, але потім уже, що казав головний тренер нашої збірної і особистий тренер Жана Біленюка, що іранець уникав по півтори хвилини сутички, але арбітр на килимі на це не реагував і дотримався такий іранець, і 3-3 рахунок, але за рахунок знову ж останньої результативної дії. На жаль, Жан Біленюк буде боротися лише за бронзу, але має можливість зібрати повний комплект нагород. Нагадаю, у нього було срібло Ріо, золото Токіо, і ось зараз повинна, скажімо так, увечері сьогодні бути бронза Парижу. Мала шанс Оксана Ливач
здобути нагороду, але там була цікава ситуація. Та суперниця, яка в неї виграла, не вклалася в вагу, була дискваліфікована. Вона повинна була проводити втішні сутички. В боротьбі це також є. Якщо ти програєш, але твій суперник доходить до фіналу, то ти проводиш втішні сутички. Але цю суперницю було дискваліфіковано, вона не вклалася і відразу проводила бій за бронзу, сутичку за бронзу Оксана Ливач, але їй не пощастило. Проти неї вийшла японка Сусакі, олімпійська чемпіонка Токіо, чемпіонка світу, і досить швидко вона показала свій клас. Заявною перевагою 10-0 перемогла японка, і Оксана наша залишилася на четвертому місці, але четверте місце, ну, кажуть, що це найприкріші міста, друге, ну, там ти хоч золотом і четверте, а тут ти взагалі залишаєшся без нагороди. Тому, ну що ж, Оксана Лива четверта. Також у нас, у болівальників Кіровоградщини, вчора була, ну, гарна новина, велика радість, тому що наш земляк, вихованець школи олімпійського резерву номер 2 Олег Дорощук, якого тренує Геннадій Здітовецький, з яким мені вдалося поспілкуватися, як і з Олегом, пробився до фіналу у стрибків висоту. Така важка була кваліфікація, знову травмовувались спортсмени. Знову, і знаєте, кваліфікаційний норматив був 2,29, а 2,27 взяли лише 4 спортсмени. Далі йде все за набором. І у Олег за кращою кількістю спроб, Олег з першої спроби взяв 2.15, 2.20, потім з другої 2.24, і ось це дозволило йому пробитися до фіналу з 11-м результатом. Олег безумовно радий, але каже, що на 2.27 були гарні спроби, потрібно було брати для того, щоб такого хвилювання не було. До речі, під час кваліфікації олімпійський чемпіон Муртаз Баршим. Баршим отримав якесь ушкодження, чи невідомо, вийде він на кваліфікацію. Олег сказав, що можливо, то був м'язовий такий, м'язова проблема, тому що Баршим після цього ще й стрибнув на 2.27. А Устамбер, інший олімпійський чемпіон італійський, не взяв. Він взяв, як і Олег, 2.24. Так що, стосовно спілкування, Олег передавав всім вітання, Олег говорив, дякував всім за підтримку, Олег оцінював, сказав, що вже готовий до фіналу, буде час перепочити морально. Сектор, каже, швидкий і потрібно до нього пристосовуватися, тому що він більше для бігунів, і ти можеш розігнатися і вже не зробити поштовх. Тому тут така непроста ситуація. Ну, я кажу, що кваліфікація, яка завершилася більшість на 2.24, 12 відібралося, це, ну, свідчить про те, що в фіналі може статися все. Тому будемо вболівати післязавтра за Олега в фіналі стрибків у висоту. Також в естафеті у легкій атлетиці в ходьбі Іван Бензарук, Людмила Олянівська посіли 17-те місце. Були вчора в нас хвилювання і на веслуванні. Так ось, Марія Пов кваліфікувалася до півфіналу, спочатку попередній заїзд, потім чвертьфінал. А ось, на жаль, Павло Алтухов, Марія Пов стартувала на дистанції 1000 метрів, Павло Алтухов 500 метрів, і Павло Алтухов у півфіналі припинив, фінішував четвертим, припинив боротьбу за нагороди. Вікторія Кесар у стрибках у воду посіла, на жаль, 27 місце в кваліфікації і не пробилася до наступного раунду. Ну, начебто все. Ну і сьогодні, я повторюю, сьогодні ми вболіваємо. Зараз відправляємося вболівати за Камілу Канатоп, чемпіонку Європи, претендентку на нагороди, єдину нашу представницю у важкій атлетиці. Ну і ввечері всі тримаємо кулаки за Парваза Насібова і Жана Беленюка, які можуть вибороти для України золоту і бронзову нагороду. Тому віримо, вболіваємо і сподіваємося.
Олімпіада все більше нас радує, і я думаю, що ще у нас будуть приємні новини. Ну, а я по ходу змагань буду інформувати вас про все найцікавіше в своїх соціальних мережах, ну і також на сайті CBN. Любіть спорт, вболівайте за українських олімпійців, будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України, нехай вам щастить!